Вони захищали спочатку був Маріуполь, тільки почалась повномасштабна війна, він одразу речі забрали і ушов. І більше вже не бачив його. Я пишаюся своїм татом. Син за батька, мати за сина, дружина за чоловіка отримали спеціальні відзнаки від громади міста. 32 героїв, які з перших днів повномасштабної війни стали зі зброєю в руках на захист Чернігова, аби дати відсіч ворогу і загинули, захищаючи рідне місто, нагородили медалями за оборону Чернігова. 29 вересня, напередодні Дня захисників і захисниць України, в Чернігівській міській раді посмертні нагороди вручили 26 родинам загиблих. Відзнаку Сергія Журилкіна отримала його дружина Людмила. Чоловік працював майстром на комунальному підприємстві «Місксвітло», був справжнім патріотом Чернігова та країни. На другий день після початку війни він пішов в тероборону, підписав контракт і став до лав ЗСУ. Зразу пішов захищати своє місто, свій рідний Чернігів. Але, на жаль, сталося так, що він загинув. Я вважаю, що такі люди, які в перші дні стали на захист, особливо міста Чернігова, заслуговують на пошану від міста. Співчуття рідним і близьким загиблих героїв від себе і громади висловив виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако. Завдяки вам, завдяки подвигу ваших близьких, ми сьогодні маємо змогу жити, працювати в Чернігові під українським прапором, який не на один день не був захоплений ворогом. Це сталося завдяки тому, що хлопці 24 лютого пізніше, не задумуючись ні про що, взяли в руку зброю і пішли захищати рідне місто. І завдяки яким? Завдяки ним місто вистояло і не дало ворогу зайти в Чернігів, і не пустило його далі в глиб країни, в Київ. І це був вирішальний момент першого етапу війни. Тому ми пам'ятаємо про ваших близьких, ваших дітей, ваших чоловіків. Ми ніколи не забудемо про їхній подвиг. Нагороди родинам загиблих разом з Олександром Ломаком вручав Владислава Трошенко, міський голова, який у 2022-му також зробив свій вагомий внесок в те, щоб місто вистояло. Територіальна оборона мала зброю, одяг, продукти харчування на першому етапі війни. Він підтримав родини загиблих словами вдячності і поваги. Ми показали приклад для всієї України. Подвиг ваших синів і братів, і чоловіків є, незвичайно, цінностним для всієї України. Цей подвиг показав, що вся Україна буде боротися за свої міста, за свою землю, за Україну. Місто встояло, місто не дало себе зґвалтувати зовнішньому ворогу. Величезна робота ще буде попереду, треба буде і відбудовувати місто, і будувати таке суспільство, за які, очевидно, і віддані були життя ваших рідних і близьких. І я сподіваюся, що це ми також будемо робити разом. Нагадаємо, відзнака територіальної громади медаль за оборону Чернігова була запроваджена рік тому. Нею передусім нагороджують військовослужбовців ЗСУ, прикордонників, нацгвардійців, правоохоронців і рятувальників, які дали відсіч і стримали наступ ворога на наше місто, а відтак і вглиб України.